Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Доброго вечора. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами, довіряєте нам. У студії для вас працює Аліна Блохіна. І найближчу годину будемо говорити про актуальні події і процеси, що відбуваються в Україні. І розпочинаємо, власне, із такого. Законопроект про реінтеграцію Донбасу потребує додаткових консультацій. Про це повідомили на Погоджувальній раді, яка відбулася сьогодні. Перший заступник глави Верховної Ради України Ірина Геращенко. Тож до кінця року, як раніше обіцяли, цей законопроект не ухвалять. Віце-спікера доповнив глава фракції БПП Артур Герасимов. За його словами, консультації необхідні до моменту утвердження санкцій проти країни-агресора і звільнення наших заручників. Також зі свого боку про необхідність правок заявила і представник президента у Верховній Раді, депутат Ірина Луценко. За її словами, на нинішній стадії законопроекту від стратегії президента щодо мирного і дипломатичного повернення Донбасу під контроль української влади, цитую, залишилося дуже мало. Вона закликала до додаткових консультацій для того, щоб цей законопроект мав такий вигляд, в якому його вносив президент. В управлінні Верховного комісара ООН з прав людини вважають, що законопроект про деокупацію Донбасу не вистачає чіткості в питаннях захисту прав і свобод людини. Нагадаю, що цей закон Верховна Рада підтримала у першому читанні 6 жовтня. Також у цей день депутати підтримали законопроект, який продовжує дію закону про особливі умови місцевого самоврядування в окремих регіонах Луганської та Донецької областей. Власне, про це та багато іншого будемо говорити із політологом, головою управління Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА Володимир Фесенко з нами на прямому зв'язку скайпом. Пане Володимире, доброго вечора. Вам чи чуєте нас? Добрий вечір, вітаю вас. Власне, обіцяли, що до Нового року проголосують народні депутати щодо законопроекту про реінтеграцію. Але бачимо, що цього не відбудеться. Чому цей процес затягується, як гадаєте? Ну, я думаю, що тут спрацьовує відразу декілька причин. Цей законопроект викликає достатньо великий резонанс. Є багато критики, різних пропозицій. Декілька сот поправок внесено до цього законопроекту. І я б відзначив одну з цих поправок, яка, можливо, і викликала певні побоювання щодо цього голосування. Це так звана укропівська поправка, поправка від представників партії «Укроп» щодо розриву відносин дипломатичних з Росією через 3 місяці після ухвалення цього закону. Це все ж таки достатньо, скажімо так, контроверсійна пропозиція. Вона може привести до посилення конфлікту з росіянами, і нас навіть можуть звинуватити, скажімо так, в тому, що ми посилюємо цей конфлікт. УКРОП, він хоче в даному випадку виступати в ролі провідної сили в ніші войовничих патріотів. Їх партійні інтереси тут можна зрозуміти. Але ця пропозиція, вона може викликати підтримку з боку інших політичних сил. І частина депутатів від Народного фронту може це підтримати, тому що Народний фронт вже декілька разів теж виступав за припинення дипломатичних відносин з Росією або за візовий режим з росіянами. Ну і деякі опозиційні фракції теж можуть за це проголосувати. Це лише одна з причин. Але є і деякі інші, можливо, поправки, які також викликають занепокоєння у президентській партії, критику, можливо, з боку наших західних партнерів. Тому вирішили все ж таки не поспішати і винести на голосування цей законопроект тоді, коли він буде більше відповідати інтересам і пропозиціям президента, ну і не буде, скажімо так, матиме конфлікт з наслідками. От якраз щодо того, в якому вигляді цей законопроект буде представлений, пані Ірина Луценко говорить про те, що від президентського законопроекту дуже мало залишилося, тому що ми знаємо, що під час розгляду цього документу на комітеті з нацбезпеки і оборони чимало правок було так само і від Народного фронту, і були такі розмови про те, що дійсно законопроект змінив від першого читання свою суть, і саме через це у коаліції немає якоїсь консолідованої позиції щодо голосування по цьому законопроекту. Як гадаєте, чи є дійсно у БПП і Народного фронту спільна думка, спільна позиція щодо голосування за цей документ? Ну, в цілому, я думаю, що є. Тому що цей законопроект розроблявся Радою національної безпеки та оборони.
Секретарем РНБО є один з лідерів Народного фронту Турчинов. В принципі, це їх ідея була. І думаю, що коли цей законопроект подавався, він був узгоджений, зокрема, між представниками ППП і Народного фронту. Але от коли після першого читання почали робити поправки, пропонувати різні поправки до цього законопроекту, я вже сказав, що їх декілька сот, і деякі дійсно відрізняються від логіки цього закону. От я згадував про Укропівську поправку, є і інше. Але от якраз по російському чиннику тут дійсно деякі представники Народного фронту можуть проголосувати не так, як хочуть ППП. І навіть деякі представники БПП, також войовничо налаштовані до Росії, теж можуть підтримати цю ідею. Ну, якщо не про розрив дипломатичних стосунків, то, наприклад, про візовий режим і тому подібне. А це вже може викликати дійсно певну критичну позицію з боку наших західних партнерів. Саме тому я думаю, що ППП вирішили не ризикувати. Ще раз треба узгодити всі позиції, в першу чергу з Народним фронтом, скажімо так, підчистити цей законопроект так, щоб він був не в конфліктній формі. Лише тоді його виносити на голосування. Поки я думаю, що поправки до цього законопроекту трошки вийшли з-під контролю від керівництва комітету, ну і правлячої коаліції. Власне, ми пам'ятаємо, як під час першого читання цей законопроект голосувався, тоді, коли його ухвалювали, і блокування трибуни було, і димову шашку занесли до парламенту. Ну, але, власне, зараз до Нового року у народних обранців залишається усього один сесійний тиждень. Власне, від завтра вони зберуться вже під куполом. І, пане Володимире, знаєте, хочу запитати у вас, яким буде цей тиждень? Будемо наздоганяти усе, що було не проголосовано свого часу, от загалом яких рішень можна чекати? Тому що так само знаємо, що мають якраз піднімати питання під куполом відкликання депутатського законопроекту щодо антикорупційного суду, щоб його міг внести президент. Так от ваш прогноз, ваші очікування від цього тижня? Ну, у мене неоднозначні очікування. Це пов'язано з тим, що ключові законопроекти, ну от крім законопроекту про Донбас, можливо, деяких кадрових рішень вже проголосовані. Ухвалений бюджет, проголосовані найбільш важливі урядові законопроекти. Те, що залишилось, ну воно не має такої великої політичної ваги і для президента, і для уряду. Хоча от є декілька питань, які знаходяться в епіцентрі громадської уваги і є достатньо конфліктними з точки зору сприйняття. В першу чергу це ініціативи щодо створення антикорупційних судів. Але тут ситуація дуже неоднозначна. Спочатку треба проголосувати за відкликання законопроекту, який вже існує, який не отримав підтримки, а потім буде внесений президентський законопроект. Я ще не знаю, чи внесений вже президентський законопроект, я нічого не чув про офіційне внесення. Я думаю, що ситуація може прискоритись саме після того, як президентський законопроект буде внесений. Скоріше за все, це відбудеться. Якщо не на цьому пленарному тижні, то в січні, там ще буде 2 пленарних тижня в цій парламентській сесії, в рамках цієї парламентської сесії. І тоді, я думаю, що от з'явиться цей президентський законопроект, тоді, можливо, відкликують і законопроект Єгора Соболєва. А поки от питання, чи вистачить голосів за відкликання? Скільки буде депутатів в залі Верховної Ради? От саме це питання явки депутатів, дисципліни і голосування, на мій погляд, є головним контроверсійним чинником. Тому ситуація в даному випадку є непевною, невизначеною. Будуть законопроекти, наскільки я знаю, по сфері енергетики, але вони не такі резонансні, і знов-таки їх голосування залежатиме від наявності депутатів в залі і дисципліни їх голосування. Інших резонансних законопроєктів, наскільки я розумію, не очікується. Є законопроект по виборчій системі, по відкритих списках. І це теж ситуація дуже непроста. Наскільки я чув, він ще не готовий до голосування. От якщо буде рекомендація комітету
Якщо там опрацюють всі поправки, тоді, можливо, його спробують винести, але мені здається, що це відбудеться не раніше січня. От ви вже згадали про президентський законопроект щодо антикорупційного суду. Його дійсно, ви маєте рацію, ще не внесли. А повертаючись трошки назад, спікер Андрій Парубій, спікер парламенту, двічі вже ставив питання на голосування щодо того, щоб відкликати депутатський законопроект. І двічі у залі підтримки не було. Чому депутати не хочуть, скажімо так, звільнити дорогу для старту процесу створення антикорупційного суду? Це відсутність, скажімо так, певних домовленостей у фракціях. Чи це, в принципі, відсутність бажання створювати такий орган, тому що зараз якраз і говорять про засилля за велику кількість антикорупційних органів, і, зокрема, цей суд мав би займатися розслідуваннями щодо високопосадовців. Можливо, у цьому причина? Ну, слухайте, для того, щоб вже зараз займатися розслідуванням злочинів високопосадовців, цей суд має бути створений. Створення судів, як свідчить практика, у нас справа достатньо довга. Я думаю, що на це піде близько року, не менше. От Верховний суд створювали, новий склад Верховного суду України створювали близько року. Запуск НАБУ, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, НАЗК, все це відбувалося близько року. Думаю, така ж сама ситуація буде і з антикорупційними судами. Думаю, що самі депутати не хочуть поспішати. Наскільки я знаю, в депутатській залі серед представників різних фракцій, в тому числі і в опозиції, нема такого гарячого палкого бажання підтримати створення антикорупційних судів. Зокрема, можливо, і тому, що депутати побоюються, що це може торкнутися їх. Я, до речі, відзначу, суди не розслідують антикорупційних справ. Розслідує НАБУ, а суди лише виносять рішення. Хоча це теж може затягнутися, оцінка доказів і так далі. Але певні побоювання є. І критики цієї ідеї теж вистачає. Я особисто чув від багатьох депутатів, і позафракційних, і опозиційних, і від представників коаліції критичні зауваження, що до ідеї. А ми ще не знаємо, як буде цей суд створюватись. Там стільки деталей, а ми знаємо, що диявол ховається в деталях. От від цього залежатиме, як ця інституція нова буде працювати. Ну і врешті-решт, коли вона запрацює. Тому я думаю, що в першу чергу є таке бажання депутатів не занадто поспішати зі створенням цих судів. Безумовно, я думаю, що президент буде трошки їх підштовхувати. Тому що президенту треба буде показати нашим західним партнерам, Міжнародному валютному фонду, тому що це питання важливе для переговорів з МВФ, що ці суди будуть створюватись, що зроблений перший крок, проголосований відповідний законопроект. Тому мої очікування все ж таки перше читання, скоріше за все, спробують проголосувати цей закон, точніше цей законопроект в рамках нинішньої парламентської сесії, тобто не пізніше січня, а от в другому читанні десь вже в лютому або в березні. От така буде ситуація. Ну і щодо голосування депутатів, ну знаєте, треба ж розуміти, що зараз складний період. Новорічні свята починаються, і думаю, що зараз ми не дорахуємось багатьох депутатів в залі Верховної Ради. Вже поїдуть на канікули. Прикро про це казати, але це така, на жаль, об'єктивна реальність. І ми бачили по деяких голосуваннях кадрових, ну, наприклад, там є депутат, який хоче піти з парламенту, відмовляється від депутатського мандату. Або міністр там хоче відмовитись від посади, а депутати не голосують. І важко зрозуміти, і таке було неодноразово. От в даному випадку по антикорупційних судах теж може це спрацювати, низький рівень присутності депутатів, плюс не дуже велике бажання підтримати цю ініціативу. Так що справа трошки може затягнутися, але врешті-решт президент буде підштовхувати, щоб все ж таки це голосування відбулося.
Ви ще один важливий момент назвали, якраз у контексті того, що чи буде взагалі плідним цей пленарний тиждень, оскільки дійсно наближаються новорічні свята, це щодо виборчого законодавства. Тому що ми пам'ятаємо, як голосували у першому читанні, назбиралося 226 голосів, мінімальна кількість, і тоді депутати заговорили про те, що це голосування взагалі було випадковим. Назбиралося така кількість за. Якщо, скажімо, депутати захочуть проголосувати і цей законопроект з'явиться під ялинку, скажімо так, у сесійній залі, чи стане голосів на нього? Чи готові наші парламентарії до відкритих списків? На мій погляд, не зовсім готові. І тут справа не стільки в самих відкритих списках, скільки в боротьбі інтересів за те, якою саме має бути виборча система. От що може спрацювати проти, щоб цей законопроект був підтриманий в другому читанні? Перше, інтереси мажоритарників. Вони зараз консолідувалися. Для них відкриті списки – це посилення залежності від політичних партій. Багато хто з мажоритарників обирався як позапартійний або від малих партій, які не представлені в Верховній Раді. От наведу простий приклад. Є декілька депутатів від «Свободи» в Верховній Раді. Є депутати від «Нашого краю», пов'язані з «Нашим краєм». Є низка депутатів від «Укропу», ціла група, там, якщо не помиляюсь, 6 чи 7 депутатів. В принципі, вони могли б підтримати. От свободівці голосували за цей законопроект в першому читанні. «Укроп» теж голосував. Але от «Наш край», депутати від «Нашого краю», а також депутати від «Відродження», а це ціла депутатська група, не підтримали, переважно не підтримали. Тому що от саме там мажоритарники, і вони, скажімо так, хочуть забезпечення своїх інтересів. І тут ми підходимо до питання виборчого бар'єру. Законопроект, який був проголосований, виборчий бар'єр зазначений в 4%. Це трохи нижче, ніж зараз. І що ми бачимо? Наскільки я знаю, всі партійні фракції, чому від колишньої коаліції до бившої партії регіонів, нинішній опозиційний блок, виступають за підвищення бар'єру до 5%. А це, безумовно, не відповідає інтересам тих партій, про які я сказав. Це і той же УКРОП, і депутати. «Свобода», можливо, і підтримує, але 5% для них вже трошки ризиковано. І от це теж зменшує шанси на голосування цього законопроекту. Тому, якщо б, наприклад, депутати пішли на зменшення виборчого бар'єру хоча б до 3%, тоді б і той же УКРОП, можливо, і «Відродження», хто знає, точно «Свобода», вони б проголосували за цей законопроект, і шансів було б більше. А зараз, я боюся, в умовах підвищення виборчого бар'єру, точніше його збереження на рівні 5%, воно зменшує шанси на результативне голосування цього законопроекту. Так що я поки скоріше скептик. Плюс багато поправок. Тут така ж сама ситуація, як з законопроектом по Донбасу. Величезна кількість поправок може трохи вихолостити цей законопроект або зменшити шанси на його остаточне ухвалення. Пане Володимире, якщо так, знаєте, трошки підбивати вже підсумки роботи парламенту у 2017 році, хотілося б вас запитати, яка наразі складається, скажімо так, політична картина між певними фракціями, політичними групами. Були цікаві досить моменти. До прикладу, на з'їзд фракції «Народний фронт» прибув прем'єр-міністр Володимир Гройсман, і частина там була представників і блоку Петра Порошенка, але зараз ми бачимо, що, до прикладу, представники того самого Кабміну, той самий Володимир Гройсман, говорить про підвищення зарплатні у 2018 році, тобто працює і над своєю, скажімо так, репутацією. Чи змінилася якось за цей рік ось ця політична картина між певними і представниками влади, і народними депутатами? Про що може свідчити, зокрема, і той самий візит пана Гройсмана на з'їзд Народного фронту? Як гадаєте? Ні про що особливо не свідчить. Були представники БПП і так далі. Те, що відбулося певне зближення прем'єр-міністра з Народним фронтом, це тактична гра, певна тактика з боку прем'єр-міністра.
йому треба посилювати стосунки з коаліцією. Він висувався від БПП. І не всі, можливо, звернули увагу, влітку, в липні, була певна напруга у Гройсмана в стосунках з окремими депутатами БПП по окремих законопроєктах урядових. Він зняв цю напругу. Якщо подейкували, що там міг бути якийсь конфлікт між Кононенко і Гройсманом, восени стало очевидним – ні. І я нагадаю, Гройсман приїжджав на зустріч з депутатами БПП, активно з ними спілкувався, зокрема в питаннях бюджету, в питаннях підтримки урядових реформ. І наскільки я знаю, різні джерела це підтверджують. Стосунки між президентом і прем'єром, в яких були певні елементи напруги, вони восени значно покращилися. І ми це побачили, спільні дії президента і прем'єр-міністра, просування, зокрема, урядових законопроєктів, реформаторських законопроєктів. Да. Але потрібна була підтримка і Народного фронту, і прем'єр дуже багато зусиль зробив, щоб відбулося зближення його з Народним фронтом, і з лідерами Народного фронту, зокрема з Арсенієм Яценюком. У них теж стосунки значно поліпшились. І от все це дало результат. Якщо навесні не всі урядові законопроекти проходили через Верховну Раду, то восени всі важливі законопроекти уряду без проблем були ухвалені Верховною Радою. Навіть ті, по яких були сумніви, зокрема законопроект про медичну реформу. А так, всі три великі реформи, і освітня, і пенсійна, і медична, були ухвалені парламентом. Без особливих проблем був проголосований бюджет. Вперше, між іншим, не під ялинку. Я думаю, що це серйозне досягнення і уряду, і треба віддати належне парламенту. Взагалі, восени ми побачили суттєве підвищення коефіцієнту корисної дії Верховної Ради. Кількість законопроєктів від уряду, я вже не кажу про президентські законопроєкти, які були проголосовані парламентом, значно збільшились в порівнянні з весною. І механізм ситуативної більшості, коли разом з двома фракціями коаліції голосували і дві депутатські групи, і деякі депутати від опозиції, значна частина позафракційних депутатів, оцей механізм ситуативної більшості працював дуже результативно. В цьому сенсі восени ситуація в парламенті з результативністю роботи парламенту, вона значно покращилася в порівнянні з минулою парламентською сесією. Так що я от якраз взаємодію уряду з парламентом восени оцінюю достатньо позитивно. Це, скажімо так, виглядало достатньо конструктивно, результативно. Пане Володимире, ну якщо, до прикладу, Володимир Гройсман користувався підтримкою Народного фронту для ухвалення урядових законопроєктів, як гадаєте, чи не користувався він цим зближенням, зокрема, з огляду на певні свої, ну, скажімо, політичні амбіції? Як гадаєте, чи є у прем'єр-міністра амбіції президентські? І це перший момент. А другий момент, хотілося б запитати ще у вас про Арсенія Яценюка, безпосередньо лідера Народного фронту, адже він почав з'являтися наразі на публіці, було певне затища, його не було видно, а зараз він почав заявлятися. То він що, теж набирає якихось політичних дивідендів? І для чого? Ну, слухайте, у кожного політичного лідера, безумовно, є амбіції. Хоча, точніше, я б казав про інтереси. І от, якщо казати про прем'єр-міністра Гройсмана, то його інтерес на найближчу перспективу залишитись на посаді прем'єр-міністра. Я не думаю, що він буде зараз демонструвати якісь президентські амбіції. Якщо це відбудеться, то це може призвести до конкуренції між президентом і прем'єром, що не дуже добре, зокрема для нинішньої коаліції, взагалі, скажімо так, для роботи уряду. Тому що це призведе до певних проблем в взаєминах, зокрема, з президентською фракцією. І, між іншим, ну, це буде ризиками для Гройсмана. І я думаю, таких дурниць він робити не буде. Якщо він не буде претендувати на посаду президента, то, думаю, або у 2024 році, він же ще молода людина, як кажуть, в самому розквіті сил. Або якщо станеться якась дуже форс-мажорна ситуація, і центристський табір
потребує висування якогось силового кандидата. Якщо, наприклад, раптом там президент Порошенко не зможе балотуватися на президентських виборах, ось тоді, можливо, да, з'явиться ідея висувати Гройсмана. Але на сьогодні, наскільки я знаю, ця ідея не розглядається. Тому інтерес Гройсмана співпрацювати із коаліцією, з президентом для того, щоб якомога довше залишатися на посаді прем'єр-міністра. А щодо інтересу Арсенія Петровича Яценюка, я думаю, що він поступово хоче повертатися до великої політики. Йому треба відновлювати рейтинги, які дуже сильно впали, коли він був прем'єр-міністром. Але він не хоче бути молодим політичним пенсіонером. Він не хоче чекати довго. Тому він використовує різні можливості для того, щоб і про себе нагадувати, робити якісь політичні заяви, зокрема, наприклад, конституційну реформу, таким чином відстоювати інтереси своєї партії, просувати їх, зокрема в стосунках з президентською партією, ну і поступово намагатися відродитися політично. От в цьому його інтерес. Тому я б казав більше про політичні інтереси от цих політиків, а не стільки про їх амбіції. Оба мають великі амбіції, а от інтереси залежать від ситуації і від конкретних, скажімо так, умов, обставин, в яких вони зараз працюють. Пане Володимире, ми з вами повернемося до нашої розмови. Зараз долучимо до нашого прямого ефіру пані Оксану Сироїд, заступника голови Верховної Ради України. Оксано Іванівно, чи чуєте ви нас? Доброго вечора. Чую вас дуже добре, дякую. Доброго вечора вам. Власне, хотілося б запитати щодо законопроекту щодо реінтеграції Донбасу, який не з'явиться вже цього останнього тижня у 2017 році у сесійній залі. Чому цей процес так затягується? Я думаю, що є низка причин. Передовсім виглядає так, що проект закону, так званий проект закону про реінтеграцію, був використаний як димова завіса для того, аби протягнути закон про подовження особливого статусу для Донбасу. Це перша причина. Друга причина, що цей проект закону був запропонований виключно для того, аби знецінити ту пропозицію, яку я і політична сила «Самопоміч» відстоювали впродовж років для того, щоб визнати Росію державою-окупантом, встановити дати окупації, відповідальність Росії за окупацію і так далі. Запропонувавши цей законопроект, фактично і не бажаючи його приймати, коаліція і президент, вони знецінюють цю ідею визнання Росією окупантом. І з того, що мені відомо, і те, що підтверджує ці дві тези, секретар Ради національної безпеки і оборони подейкують і докладає великих зусиль для того, аби зробити цей закон неприйнятним. Тобто зараз вже він видозмінився настільки, і в ньому, крім добрих речей, з'явилися дуже небезпечні, і робиться це свідомо для того, щоб унеможливити його прийняття. Для чого тоді такі дії вчиняються для того, щоб не приймали законопроект? Чому він, скажімо, не потрібний тоді виходить? Як я вже казала, тобто його ініціювали для того, щоб використати як димову завісу. Начебто ми перший закон приймаємо, який визначає Росію державою окупантом, а далі після цього голосуємо за особливий статус для Донбасу. От прийняли в першому читанні, і от воно і висить. І друге, як я вже казала, тобто, що ви просто знецінити саму цю ідею. Розумієте, що робить влада фактично впродовж тривалого часу? Тобто, яка б не була добра ідея, вони мімікрують, створюють якийсь такий мімікрію, та? І самі використовують слова, але вкладають в них інший зміст. І потім знецінюють добрі наміри і правильні регулювання. Але все ж таки, коли цей законопроект з'явиться у сесійній залі, є опозиція фракції «Самопоміч», як будете голосувати ви? Річ в тім, що це принаймні з того, що я вже знаю достеменно, так, були поправки запропоновані до другого читання. Ми подали дуже багато поправок, вони є всі публічні, їх можна подивитися. Велика частина з них була врахованою, що справді зробило проект закону кращим. Але вже після того, як було рішення комітету, невідомо на якій основі цей проект закону почав далі видозмінюватися і дедалі в гіршу сторону. Ну, до прикладу, там з'явилися регулювання, які стосуються воєнного стану, без введення воєнного стану. Це величезна загроза, тому що якщо воєнний стан вводиться, з нього можна вийти. А якщо умови воєнного стану вводяться в звичайний закон, так, то
Вийти з цього стану дуже складно. Наступне – це узурпація президентом права на застосування, надання згоди на застосування Збройних сил України. І ціла низка інших таких норм, які є дуже небезпечними. І от щодня фактично цей проект закону поповнюється все гіршими і гіршими нормами. Оксана Іванівна, Уже поза парламентськими процедурами. ще одне питання хотілося б почути від вас відповідь. Ваша позиція щодо антикорупційного суду, тому що, наскільки ми знаємо, то цього тижня має бути відкликаний депутатський законопроект. Це має зробити саме для того, щоб свій законопроект про антикорупційний суд вніс президент. Ваша позиція загалом по перспективі внесення і ухвалення цього документу і, власне, створення такої установи? Ви знаєте, я є один з співавторів закону про антикорупційний суд. Я його писала. Я одна з тих, хто його фізично писав. І я знаю, що як тільки з'явився висновок Венеційської комісії, ми відразу ініціювали відкликання цього законопроекту, але для цього потрібне рішення парламенту. І от коли президент в той час, як він там декларує всі свої наміри, що він робить? Його депутати його фракції, так не дають голосів за відкликання. І він в такий спосіб звинувачує парламент, що він вже вніс, але депутати не дають. Це знову ж таки, це таке шахрайство, таке стандартне шахрайство. Так? Коли робиться одне, вдається інше. Значить, то добрий президент хоче все повирішувати, а поганий парламент нічого не хоче зробити. Ну, враховуючи, що це депутати від фракції блоку Петра Порошенка, то хіба він не може до них звернутися з проханням, аби вони все-таки дали голоси за відкликання законопроекту. І робиться знову ж таки це свідомо для того тільки, щоб затягнути процес і не приймати рішення про створення антикорупційного суду. Але ваша позиція, антикорупційний суд Україні потрібен, тому що зараз говорять, власне, про засилля антикорупційних органів. Вашу думку хотілося б почути. Ви знаєте, ці органи – це єдині інституції, які почали працювати ефективно в Україні. Вони справді почали давати результати, і тому накликали на себе такий гнів олігархічних богів, які не хочуть нести відповідальність за незаконне збагачення. Але для того, щоб ця відповідальність настала, потрібна незалежна інституція. Ви бачите, як виглядає сьогодні Верховний суд України. Ну, ми ж розуміємо, що оновлений Верховний суд України, в якому голови касаційних судів, це голови колишніх вищих адмінсудів, звинувачених в корупції, ну, навряд чи ми можемо сподіватися, що ці люди будуть неупереджено розглядати справи. І тому ми наполягали на створенні окремого органу антикорупційного суду з особливою процедурою добору, для того, щоб гарантувати незалежність. По-перше, щоб люди, які ми оберемо, були незалежні, а по-друге, для того, щоб вони могли втриматися під великим тиском, тому що тиск буде на тих людей неймовірний. І, власне, це найбільше те, що не подобалося президентові, саме модель формування антикорупційного суду. А без нього, на жаль, розгляд всіх антикорупційних справ закінчиться в Оболонському суді, чи в Печерському, чи ще в якому-небудь. І з тою довірою, яку ми до нього маємо, і з тими правосуддями, які ми від них бачимо. Ну, ось така історія. Пані Оксано, я дуже дякую вам, що ви знайшли час, долучилися до нашого прямого ефіру. Оксана Сироїд, віце-спікер парламенту, народний депутат України від фракції «Самопоміч», була з нами на прямому зв'язку телефоном. Ми повертаємося до розмови у нашій студії. Володимир Фесенко, політолог, з нами на скайп-зв'язку. От, пане Володимире, почули ми ще такі думки, а з вами обговорювали, власне, ту політичну картину, яку ми отримали на кінець цього року. А чого чекати від наступного? Чи чекати, можливо, якихось нових політичних союзів, якогось переформатування, можливо, коаліції? Чи все залишиться от так, як зараз маємо? Ну, якщо на початку наступного року під впливом улічних акцій чи якихось інших контроверсійних політичних подій, форс-мажорних політичних подій, не виникне нової політичної кризи, то я думаю, що не варто чекати якихось суттєвих змін в роботі Верховної Ради, змін в структурі коаліції і так далі. Якісь зміни структури парламенту, в принципі, можуть відбутися наприкінці наступного року в зв'язку з початком президентської виборчої кампанії. Зокрема, частина депутатів позафракційних, наприклад, може об'єднатися навколо одного з фаворитів, чи приєднатися до одного з фаворитів
президентських виборів. Такий варіант можливий, в залежності від ситуації. Хто знає, можливо, вдасться створити якусь нову депутатську групу, яка теж буде підтримувати одного з потенційних кандидатів на посаду президента. От такі речі можуть відбутися, такі тенденції, але скоріше вже на осінній сесії наступного року. Навесні я думаю, побачимо продовження нинішніх політичних конфліктів, протистоянь з тими самими темами: антикорупційний суд, виборча система. Також дуже важливий момент, про який ми сьогодні не згадували, але саме на наступній сесії парламенту він буде одним з важливих. Це голосування за скасування, точніше за обмеження депутатської недоторканності. Ну і крім того, я переконаний, що будуть нові резонансні антикорупційні справи. Зокрема, будуть чергові представлення щодо скасування депутатської недоторканності. Буквально секундочку, дуже перепрошую. Зараз з нами на зв'язку Андрій Тетерук, заступник голови фракції «Народний фронт». Зараз саме йде фракція, маємо долучити швиденько до ефіру. Пане Андрію, доброго вечора, чи чуєте нас? Доброго дня. Так. Скажіть, будь ласка, про що сьогодні на фракції говорите перед початком роботи під куполом? На фракції Народного фронту ми обговорювали цей наступний тиждень сесійний і про те, які питання ми будемо розглядати. І нас надзвичайно також одним із питань турбувало відсутність закону 7163 про проведення деокупації Донбасу в порядку денному. І тому ми визначались фракцією, що будемо наполягати, щоб саме на цьому тижні він був поставлений в порядок денний і парламент України визначився з цим питанням і не відкладав його на наступний рік, тому що дуже велика робота була проведена над цим законопроектом і командою, яка готувала до першого читання, і до другого. І тому ми будемо наполягати, щоб не відкладаючи на наступний рік, ми визначилися з цим питанням в цьому році. І решта питань, які будуть стояти в порядку денному, тут, зокрема, на вівторок і так далі. А чому, власне, якраз затягується цей процес голосування за законопроект щодо реінтеграції Донбасу? Я не знаю, чому затягується. Позиція Народного фронту є достатньо чіткою і незмінною з першого дня, тому що члени команди Народного фронту брали участь у розробці цього законопроекту. Зокрема, після того, як пройшло перше читання, саме більшість Народного фронту в Комітеті з питань нацбезпеки і оборони також робило все можливе для того, щоб і робочі групи, і засідання комітету відбулось щодо підготовки цього законопроекту до розгляду в другому читанні. І Народний фронт наполягає на тому, щоб цей законопроект був якнаймога скоріше винесений в парламент для прийняття рішення, і нарешті Російська Федерація була визначена країною-агресором. Вся відповідальність на тимчасово окупованих територіях була покладена саме на країну-окупант Російської Федерації. Ми робимо все можливе, щоб цей законопроект був прийнятий. Чому інші політичні сили вагаються, визначаються, питання, вибачте, некоректне і не до нас. Ми продемонструємо найвищий рівень присутності і голосування за цей законопроект. Це наша послідовна і непохитна позиція 2014 року. Росія, країна-агресор, має бути не тільки називатись в наших промовах, але й визначена на рівні законодавства. Пане Андрію, дуже коротке питання щодо вас, буквально останнє. Скажіть, будь ласка, на фракції були тільки народні депутати, чи хтось був з представників, зокрема, там, до прикладу, Кабміну, щодо планування? Були представники Кабміну, члени Народного фронту, і міністри були, і Лілія Гриневич, і Арсен Аваков, і Жданов, і, зокрема, лідери партії були, і пан Яценюк, і Турчинов. У нас була повністю робоча засідання фракції. А прем'єр-міністр завітав до вас на фракцію? Ні, не було прем'єр-міністра. Ми обговорювали питання, які не потребують консультацій з прем'єр-міністром. Пане Андрію, дуже дякую, що ви знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Андрій Тетерук, заступник голови фракції «Народний фронт», був з нами на прямому зв'язку телефоном. Зараз завершуємо буквально розмову із паном Володимиром Фесенко. Пане Володимир, ви сказали про те, що у 2018-му можна чекати певних подань на народних депутатів. Як гадаєте, хто може потрапити під удар правоохоронних органів? Деякі прізвища анонсувалися, я не хочу їх повторювати. Це питання краще до Генпрокурора.
Я думаю, що йому треба буде знов продемонструвати свою активність, нагадати про себе трохи в іншому контексті, ніж протистояння Саакашвілі. Тому я думаю, що такі подання будуть, але скоріше на наступній сесії, коли ситуація трохи заспокоїться. Пане Володимире, дуже дякуємо вам за те, що знайшли час і цю ефірну годину були разом із телеканалом ОТР. Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента, був з нами цієї ефірної години. Так само долучали пані Оксану Сироїд і Андрія Тетерука. Будемо слідкувати за тим, що відбувається, зокрема, у парламенті цього тижня. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить Заман. Згодом у цій студії чекати на мою колегу Христину Стець. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю тільки хороших новин.